Плюс 12. Це звична температура повітря у цій квартирі. Інколи вона піднімається на декілька поділок вгору. Але відбувається це лише тоді, коли вдома є трирічний онук господині Людмили Федорук. Аби температура повітря у цій квартирі сягала плюс 15, необхідно, аби конвектор обігрівав її цілодобово. А це для Людмили Федорук із скромною зарплатою прибиральниці – розкіш. Сама навіть грію в пляшках воду і це так лягаю спати. Мені за грудень місяць прийшло почти 2 тисячі гривень платити. У мене зарплата мінімальна, я получаю до 1000 гривень. До того ж, через постійну прохолоду та протікання даху у квартирі почали чорніти стіни. Подібні проблеми для мешканців будинку по вулиці Радянській, 8, стали не винятком, а швидше закономірністю. При цьому погасити борг за світло колишні працівники з банкрутілого гоща «Райагробуду», серед яких переважно безробітні, інваліди, малозабезпечені, не мають можливості. Я отримала 961 гривню пенсії, з якої заплатила 640 гривень тільки за світло і за воду ще 20 гривень. 1600 гривень мені прийшла в цьому місяць платити грошей. Де їх мені взяти? Плюс двоє дітей. Отримуючи електроенергію, яку мешканці будинку використовують у побуті та для обігріву помешкань, упродовж кількох останніх місяців платіжки із чотиризначними числами, люди почали цікавитися причинами такого злету тарифів. Після обстеження житла інспектори Держенергонагляду виявили прибудову до будинку, яка на той час опалювалася природнім газом. Це не дало змоги людям перейти на знижені тарифи з оплати електроенергії. Однак у травні минулого року прибудова отримала нову адресу і формально перестала належати до будинку по Радянській, 8. Здавалося, вже ніщо не заважає людям перейти на пільгові тарифи. Однак це стало початком загострення стосунків між мешканцями будинку та Гощанським селищним головою. Колишні райагробудівці звинувачують голову у тому, що він зволікає з наданням їм необхідних документів для перегляду тарифів. А він каже, а я вам нічого робити не буду, ви нам 100 тисяч, що хочете робіть, платіть гроші. У Гощанського селищного голови свої контраргументи. Заборгованість на перше число цього 13-го року за надання послуг за обслуговування будинку та прибудинкової території від 68 чоловік становить 92 тисячі гривень, 92 тисячі 420 гривень. До речі, слід сказати, що із 68 чоловік 11 людей заборгованості не мають. Водночас селищний голова показав нашій знімальній групі квитанцію про те, що необхідний для зміни тарифів пакет документів вже відправив поштою до інспекції Держенергонагляду. Представники останнього, до яких ми звернулись наступного дня за коментарем, переконують, паперів не отримали. Якби були надані нам відповідні документи, ми б направили інспектора туди, він подивився то все діло і слабий відповідний акт. І це було підставою для? Це було підставою для застосування, бо знову ж таки не застосування тарифу. Відтак, без акту обстеження інспекції Держенергонагляду в області Рівнеобленерго переводити будинок по Радянській, 8 на занижені тарифи не має права. Відповідні тарифи будуть застосовані тоді, коли ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» отримає акт від Держенергонагляду, що відповідатиме вимогам НКРЕ про відсутність газифікації природного газу, а також відсутність або нефункціонування централізованого теплопостачання в даному житловому будинку. Алла Сищук, Богдан Рябунець, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».